Погладь, иди собаку. Боря, Борька. А ну, Борька? Боря. А ну, иди погладь, как ты. Иди, гладь. Гена, не трогай. Ебать. Генка, забирай до дому. Хорошая собачка, Генка. Блядь, ебать твоего роста собака. Це хто, Бойка? Генка, погладь його. Потому що ви чоловік. Хороша собачка, да? А завтра я буду так вот. І я завтра буду. Генка, класна собака. Танцуй з ним. Ні, Генка, диви, класна собака. Хатіка. Да. Забирай додому. У мене є дома. Вон, дивити хвостиком. Поглаще собачку. Блін, класна. Класна собака, диви який. Добротний. Собакин. Генка. Диви, яка собака класна. Гендаль. Ну погладимо собачку. Не дає собака. Ой, ти моя колядненька. Можна я забрала? Гладь собаку.